Вітаю вас! В ефірі телеканалу «Поділля Центр» «Тиждень Хмельниччини» у студії Людмила Покась із сурдоперекладом Оксана Фіновська. Вирок суддів, реорганізація обласного кардіологічного диспансеру, замінування в Хмельницькому, споживчий кошик українців. Про це і не тільки. Дивіться далі. Розставлені всі крапки над «і» у резонансному вбивстві 2010 року. 20 липня колегія суддів апеляційного суду Хмельницької області винесла вирок стосовно 8 молодих людей. Йдеться про події 5-річної давнини, а саме про вбивство 30-річного Вадима Галузінського в Хмельницькому нічному клубі «Токіо». Нагадаю, на чоловіка напали близько 10 осіб, більшість з яких були спортсменами. В результаті бійки, за висновками судмедекспертизи, Вадим Галузінський отримав більше 50 тілесних ушкоджень, 23 з яких були несумісні із життям. За даним фактом, ще на підставі Кримінально-процесуального кодексу, який діяв на той час, було порушено кримінальну справу, яка розслідується, була спрямована до суду. Далі, згідно перехідних положень, кримінальну справу вже розглядалося кримінальне провадження. 18 листопада 2013 року у кримінальному провадженні було винесено вирок, який вказані особи були засуджені до міри покарання двоє осіб у виді 8 років 6 місяців позбавлення волі. Іншим особам було визначено покарання від 2 років 6 місяців до 3 років і 6 місяців. За словами Віктора Божинського, прокуратура області тоді внесла до суду апеляційну скаргу. Після її розгляду апеляційний суд залишив вирок в силі. Проте це рішення обласну прокуратуру не задовольнило. Тому була подана касаційна скарга. Ухвалою Вищого спеціалізованого суду в дане рішення і ухвалу апеляційного суду, так само вирок колегії міськрайонного суду були скасовані, і справа було, кримінальне провадження було направлено на новий апеляційний розгляд. Ну, так я вже зазначив, 20 липня апеляційний суд прийняв рішення про скасування вироку суда першої інстанції і виніс свій вирок. Згідно цим вироком, вказані особи були засуджені до міри покарання. П'ятьом особам було обрано 8 років і 3 місяці позбавлення волі, стосовно 3 осіб – 8 років і 6 місяців позбавлення волі. Під час проголошення вироку 20 липня цього року в залі апеляційного суду Хмельницької області 6 молодикам було обрано запобіжний захід – взяття під варту. Наразі усі 8 осіб перебувають в Хмельницькому слідчому ізоляторі. До інших тем – місячний мінімум або як прожити на 1218 гривень. Саме стільки, на думку чиновників, достатньо для харчування та придбання найнеобхідніших речей українців. Вперше за 15 років споживчий кошик переглянуть. Кабінет міністрів доручив профільним міністерствам провести науково-громадську експертизу його складових. Щоправда, лише після того, як надійшов позов проти уряду. Його ініціатори ставлять за мету зафіксувати прожитковий мінімум на рівні не менше 7 тисяч гривень. Та це питання часу. Чи можливо прожити на 1218 гривень на місяць, дізнавалася наша кореспондентка. Вміст споживчого кошика українцям запропонували у 2000-му. Відтоді його так і не переглядали. Щоправда, доповнювали, перераховували вартість товарів та навіть трохи збільшували прожитковий мінімум. Проте ці корективи були незначні. Тож прожити місяць нам пропонують за 1218 гривень. А це 8 буханок хліба, 200 грамів рису, 8 кілограмів картоплі, 700 грамів свинини та 200 грамів сала. Всі інші витрати, такі як, наприклад, похід у перукарню чи в кіно, взагалі не передбачені. Фактично споживчий кошик має містити набір товарів і послуг, які є необхідними для забезпечення життєдіяльності людини. На сьогодні в більшості країн світу справді входять і послуги, і товари до вартості споживчого кошику. В Україні, на жаль, на сьогодні входить до споживчого кошика лише 297 товарів з послуги, не враховуються. Згідно з урядовими рекомендаціями, одягатися українці теж мають більш ніж скромно. Купуючи, до прикладу, костюм, варто розраховувати, що носитимеш його 5 років, а светр і джинси – 3. Хоча, як свідчить статистика, непродовольчі товари – це не основна стаття витрат наших громадян. Сьогодні на Хмельниччині середній розмір домогосподарства, на який рахуються всі ці витрати, становить 2,64 особи.
Сукупні витрати такого домогосподарства в середньому за місяць, за останні два роки, були в межах 3,5 тисячі гривень. Населення нашої області, як і країни в цілому, половину своїх витрат здійснює на купівлю продовольчих товарів. Другим за величиною витрат був напрямок на оплату житла та комунальних послуг. Але сьогодення диктує нові умови. Нині на продукти і ліки витрачається не половина, а мало чи не весь бюджет середньостатистичної сім'ї. А оплата комунальних послуг – за залишковим принципом, зізнаються ті подоляни, яких нам вдалося запитати просто на вулиці. Та за комуналку вже Бог забув, я забула, коли платила. Ви мені скажіть, я за 1100 гривень можу собі дозволити і лікуватися, і їсти, і що? Як на ліки не вистачає, то вже за їжу мови нету. От купила пів кіло помідор і йду, і це я розраховую на півмісяця. Особо не зашикуєш. Ну, поки що комунальний платим. І на їсти вистачає, а от на все остальне, це вже треба думати. Не дивно, що пересічним громадянам часто не вистачає коштів навіть на якісну їжу. Адже за підрахунками аналітиків, нині в Україні вартість навіть скромного споживчого кошика становить понад 1250 гривень. Тобто відчутно більше, ніж мінімальна пенсія та зарплата. Хоча виходячи з вартості тих товарів, того набору товарів, які входять до споживчого кошику, він є актуальним, але його величина не відповідає соціально гарантованій заробітній платі, мінімальній заробітній платі. Саме тому громадські активісти подали в суд на Кабінет міністрів, спонукавши його переглянути та оновити споживчий кошик українців. Фахівці переконують, що це призведе до оновлення зобов'язань держави щодо соціального захисту своїх громадян. А отже, розміри мінімальних соціальних стандартів будуть підвищені. Втім, поки невідомо, наскільки зросте прожитковий мінімум і чи вистачатиме нині збіднілим українцям коштів для хоча б мінімального комфортного проживання. У нас у студії гість Лариса Сергіївна Любохинець, завідувач кафедри економічної теорії Хмельницького національного університету. Здравствуйте, Лариса Сергіївна. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, то як же ж саме вираховується вміст споживчого кошика? Ну, якщо розглядати з точки зору економічної теорії, то споживчий кошик – це, по суті, той набір необхідних товарів, харчування, непродовольчих товарів та послуг, які забезпечують мінімальне проживання людини, її сім'ї, тобто з точки зору макроекономіки домогосподарства, протягом певного періоду часу, зазвичай розглядається протягом року або протягом місяця. Цей набір товарів розглядається через соціологічні опитування, через характеристику і аналіз тих товарів, які споживає пересічний громадянин протягом даного періоду часу на протязі місяця. Якщо говорити про визначення споживчого кошика, його структуру, то вона була запропонована і розглянута ще досить таки давно, майже 26 років тому. Тобто з 1989-1990 року, коли провели дослідження соціологічні опитування Ленінградський інститут харчових технологій і визначив структуру набору, який забезпечує даний споживчий кошик. По суті, до 2000 року дана структура не змінювалася і для України вона була прийнята в 90-му році, складала 120 товарів першої необхідності. Це не тільки харчових товарів, але і промислових товарів і, відповідно, послуг. В 2000 році, відповідно до постанови Кабінету міністрів 656 від 14 квітня, була зазначена нова структура набору даних товарів споживчого кошика, яка, по суті, не змінювалася до теперішнього часу. І дана структура збільшилася, звичайно, вона вже включала, якщо говорити в процентному співвідношенні, десь приблизно 23% харчових товарів, 20% визначалися послуги і 47% непродовольчих товарів. Ну, відповідно до 3 статті закону про мінімальний прожитковий рівень, структура набору споживчого кошика повинна змінюватися кожних 5 років.
Україна як держава намагається інтегруватися в європейське суспільство. Але якщо порівняти доходи країн Старого світу та наші, то вони значно ж відрізняються. Тому скажіть, будь ласка, як у західних сусідів формується споживчий кошик? І, до прикладу, візьмемо Німеччину та Великобританію. Ну, загалом ми можемо брати не лише ці дані країни, можемо і Сполучені Штати Америки, тому що є своя специфіка там визначення, Польща своя специфіка визначення структури споживчого кошика. Набір товарів, звичайно, набагато змінений порівняно із Україною. Наприклад, в Великобританії це складає 550 товарів, в Німеччині це складає близько 700 товарів, в Швейцарії 1046 товарів в структурі споживчого кошику. В Сполучених Штатах Америки визначалося від 305 до 350 товарів, тобто близько уже до структури споживчого кошику України приблизилося. Але споживчого кошика трошечки інша методологія визначення. Якщо брати Сполучені Штати Америки, то розглядається методологія, це 40% до середньої заробітної плати американців. Якщо брати, припустимо, Великобританію, це 50%, Німеччина – це 60%. В Польщі структура споживчого кошика визначається через дослідження товарів, і польський споживчий кошик, в принципі, включає 2000 товарів, тобто найбільше серед європейських країн. І розглядається, змінюється дана структура практично кожного року. Якщо в більшості європейських країнах це 5 років, то от Польща, наш найближчий сусід, кожного року змінює структуру споживчого кошику для підняття рівня, прожиткового рівня населення своєї країни, що хотілося б, звичайно, і бачити і в економіці нашої країни. Звісно ж, досвід ми маємо вже звідки брати, залишилося лише підійти до справи, так? Так, і якщо ще один такий можливість ще сказати, порівняти такі от співвідношення між прожитковим рівнем і мінімальною заробітною платою, то візьмемо Сполучені Штати Америки, прожитковий рівень становить $730, а мінімальна заробітна плата – 1230. Якщо ми розглядаємо Німеччину, ну, Португалію, візьмемо, заробітна плата складає €700, то щомісячний прожитковий рівень знаходиться на рівні €760, так як і, по суті, і в Німеччині. Тобто співвідношення між прожитковим рівнем і мінімальною заробітною платою досить різниця. Якщо брати Україну, то прожитковий рівень і мінімальна заробітна плата у нас становить на рівні 1218 гривень на сьогоднішній момент. Зрозуміло, я дякую вам за ваші відповіді. Нагадую, що у нас у студії була Лариса Сергіївна Любохинець, завідувач кафедри економічної теорії Хмельницького національного університету. А ми продовжуємо тиждень Хмельниччини. Крок у майбутнє або ще одне – нововведення. В Хмельницькому хочуть перетворити обласний кардіологічний диспансер в сучасний кардіоцентр. Ідея не нова. На обласному рівні вже неодноразово порушувалося питання реорганізації провідного медичного закладу краю. Нагадаємо, можновладці хочуть приєднати кардіохірургічне відділення обласної лікарні до диспансеру та створити кардіоцентр із терапевтичним та хірургічним відділеннями. Цю ідею підтримує обласна влада та медики обласної лікарні. А от працівники диспансеру та громадськість проти. Про усі переваги та недоліки можливого об'єднання знає Анна Герман. Серед ініціаторів створення інноваційного кардіоцентру на базі Хмельницького обласного кардіологічного диспансеру – працівники кардіохірургічного відділення обласної лікарні. Перед тим, як подати пропозицію на розгляд влади, вони довгий час консультувалися з провідними серцевими хірургами країни. Реорганізація має на меті створення обласного центру кардіології і кардіохірургії, де буде в одному приміщенні надаватися уся необхідна кардіологічна, сучасна і кардіохірургічна допомога. Ми обговорювали це питання з обласним республіканським кардіологом, республіканським кардіохірургом, це очільники наших служб в Україні, професор Руденко Костянтин Володимирович, професор Соколов Юрій Миколаївич. І
Максим Юрійович, верніше. І вони порекомендували, що да, це найкращий варіант для того, щоб була створена ця служба у вигляді такого центру на базі одного приміщення, і це логічно. За реорганізацією і обласні посадовці. Вони запевняють, цей процес не спровокує скорочень персоналу, а от кількість лікарняних ліжок одразу зросте. Розвію всі думки. Кардіодиспансер залишиться кардіодиспансером. І він буде ним. Ніяких таких змін, до прикладу, да, там, вже десь хтось щось мутить, крутить. Ніхто нічого не мутить, не крутить. Заклад буде працювати. Стосовно працівників, чітко озвучено департаментом Яком Миколаївичем, не буде ніяких змін щодо звільнення. Я не чув, що зменшиться койка-ліжка, не зменшиться кількість працюючих. Утім, керівництво та працівники кардіодиспансеру не бачать доцільності в об'єднанні. Швидка допомога доїжджає від кардіодиспансера до обласної лікарні за 5 хвилин. За скільки розгортається операційна? За скільки? За годину. Я можу сказати, Тодоров підтвердить. Тобто наших хворих можна возити туди-сюди цілу годину, розумієте? Ні один хворий не помер і не було ускладнень під час транспортування з кардіодиспансера до обласної лікарні. Є терапія, є хірургія, нема проблем в нашому ЕТО. Зараз, я вважаю, у нас оптимальна структура, проблем нема. Не поспішає підтримувати ідею реорганізації громадськість краю. Люди кажуть, доцільніше взагалі побудувати окреме приміщення для хірургічного відділення. Поки не буде додаткових площ, пускати ножі туди нема смисла. Ви зробіть додаткові площі і за рахунок тільки після того, як буде це зроблено, отоді наповнюйте хірургами ще це. Звичайно, воно класно, коли не треба 5 хвилин їздити. Але якщо дійсно година йде для підготовки хворого, а 5 хвилин йде швидка допомога їде, то в чому тут проблема? Може бути об'єднання, але не за рахунок терапії. Допоки згоди так і не дійшли, представники влади запропонували створити робочу групу з провідних фахівців, які визначать усі за і проти можливої реорганізації. 60 повернулося, 86 поїхало. У хмельницьких правоохоронців чергова ротація. В зону проведення антитерористичної операції вирушило зведений загін міліціянтів. На Донбасі вони охоронятимуть громадський порядок. Бійці запевняють, жодних проблем із забезпечення немає. У небезпечне відрядження хлопців благословив священник, проводжали традиційно рідні, друзі та колеги. Ротація подільських правоохоронців – одна із тем цього тижня. Далі коротко про головні події семи днів. Минулого тижня в Україні прийняли майже 9 сотень рішень про надання земельних ділянок бійцям-учасникам антитерористичної операції, а також родинам загиблих військових. Про це йдеться на сайті Держгеокадастру. Найбільше землі виділили на Івано-Франківщині – 124 наділи, а також у Вінницькій, Волинській та Львівських областях. На Хмельниччині виокремили 119 наділів. За даний період також уже затвердили 288 проєктів землеустрою, зокрема на території нашої області таких рішень 68. Цілком не таємно. Верховна Рада зробила дані про власність посадовців відкритими. Раніше можна було отримати інформацію лише про те, кому належить конкретний будинок, квартира чи земельна ділянка. Тепер, згідно з новим законодавством, інформація про усе майно, яким володіють посадовці усіх рангів, буде у вільному доступі. Тож відтепер українські чиновники не зможуть приховувати свої статки. Зараз це внесені зміни надають можливість отримати інформацію і за суб'єктом. Це зроблено з метою, перш за все, можливості публічного контролю за нерухомим майном, яке перебуває у власності як державних службовців, так взагалі службовців. Ну і, по-друге, це певні корупційні ризики усуває. Цього тижня фермерів краю збентежила інформація щодо поширення африканської чуми свиней. Та ветеринари запевнили, панікувати не варто, адже чума, котра вражає свиней, Хмельниччині поки що не загрожує. Проте ветеринари все-таки хочуть запобігти можливій небезпеці, бо випадки такого захворювання серед диких тварин уже були зафіксовані недалеко від нас – у Рівненській, Житомирській та Київських областях. При перших ознаках ми майже постійно на готовності, на півбойовій. Значить, контролюємо всю ситуацію, щодня звітуємо до Києва, з кожної дільниці державної в нашій області звітують в район, з району щовечора до кінця робочого дня звітують в головне управління ветеринарної медицини. Бійці Хмельницької 7-ї автомобільної санітарної роти зачекались демобілізації. Свої претензії військові виклали у соціальній мережі. Бійці скаржаться, що їх не тільки не демобілізують вчасно, але й змушують за власний рахунок підтримувати у належному стані матеріальну базу частини. Згідно указу президента, нас мають звільнити за 10 днів до 31 липня. Зараз вже нам поясняють, що на місяць нас затримують, на два нас затримують. Яка для цього є підстава? Ніякої бумаги немає.
нічого немає, все голослово. У нас в роті більше як на 300 тисяч є чеків, які люди запчасті купляли за власний рахунок. Хмельницький обласний військовий комісар Сергій Присягнюк запевнив, ніякої затримки з демобілізацією немає, а військові будуть звільнені за законом. Цей тиждень ознаменувався й кадровими призначеннями. Йдеться про очільника надзвичайників. Відтепер Хмельниччина з новим головним рятувальником. Цього тижня нарешті представили очільника головного управління ДСНС області. Ним став генерал служби цивільного захисту Едуард Братко. До цього він керував управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернівецькій області. Щоправда, там репутація пана Братка була добряче заплямована. Рятувальники Буковини, обурені діяльністю керівництва, написали свого часу звернення скаргу до прокуратури та місцевої облдержадміністрації, в якому розповідали про постійні побори всередині структури, торгівлю посадами та кришування окремих фірм. Тоді проти Братка відкрили кримінальне провадження щодо зловживання владою та службовим становищем. Теракт у центрі Хмельницького. Такий заголовок міг би майоріти на шпальта газет та звучати з блакитних екранів. Та усе обійшлося. 23 липня в день до міліції зателефонував чоловік та повідомив, що у клумбі біля комплексу «Либідь Плаза» побачив схожий на вибухівку предмет – мобільний телефон з примотаними до нього дротами. На місце події одразу виїхали працівники міліції, прибули надзвичайники, аварійна газова служба, медики та сапери. За півгодини працівники вибухотехнічної служби знешкодили підозрілий предмет. Оточення зняли, рух транспорту відновили. Чи містив підозрілий предмет вибухові речовини, достовірно відомо буде вже після експертизи. Поки шепетівки охоронятиме всевидюче око. Правоохоронці проаналізували, де саме у місті стається найбільше злочинів, і обладнали місто системою відеоспостереження. 24 камери встановили у місцях масового скупчення людей, поблизу важливих об'єктів інфраструктури та на всіх виїздах з райцентру. Тим паче, що під час тестування відеокамер вдалося викрити серію пограбувань, крадіжки автотранспорту та навіть вбивство. Спеціальне обладнання обійшлось у понад 120 тисяч гривень. Гроші на обладнання збирали усією громадою. Активно долучили місцеві підприємці. Наступне місто у черзі на відеонагляд – Хмельницький. Для цього навіть уже виділено 2,5 мільйони гривень. На Хмельниччину приїхав велотурист із сонячної Грузії Нодар Берідзе. Спортсмен самостійно організував міжнародний велосипедний маршрут «Всі за мир». У рамках свого п'ятого велотуру грузинський турист подолав уже понад 1000 кілометрів та побував у 17 містах Західної України, де пропагував ідеї миру та здорового способу життя. Після Хмельницького спортсмен відвідає ще 22 населених пункти і за весь час планує подолати понад 5000 кілометрів. В прошлом году первый велотур, а потом еще три велотура, то есть два в Грузии, по Грузии и один на Кавказе. И сейчас пятый велотур. 5000 километров, тот же маршрут, что вчера, в прошлом году, немножко так корректировки там незначительные. И самая главная нагрузка миссии данного велотура – это за мир. До велосипедного маршруту «Всі за мир» долучилися і спортсмени-хмельничани. Деякі з них планують вирушити у міжнародний велопробіг за маршрутом «Київ-Мінськ-Москва-Київ», який організовує велотурист із Грузії. Мені дуже сподобалась ідея грузинського велосипедиста, який хоче поїхати в Москву з ідеєю миру. На велосипеді я 2 роки, вже наїздив за 2 роки 7 тисяч кілометрів приблизно. Тобто, в принципі, людина, будь-яка людина, я думаю, якщо вона собі поставить за метою якусь ціль, вона зможе приїжджати от ту дистанцію, що сказав Нодар, 100 кілометрів. Я думаю, не обов'язково спортсмен, навіть звичайна людина може приїхати. Тобто 1000 кілометрів вас не лякає? Ні, взагалі. Таким був цей інформаційний тиждень. Більше новин ви можете знайти на нашому оновленому сайті за адресою www.odtrk.km.ua. Відтепер більше корисної інформації та можливостей спілкування із вами, шановні користувачі. На цьому у нас все. Дякую за увагу. На все добре.